Як подати позовну заяву в суд, має знати кожен, оскільки з будь-ким в житті хоча б раз може статися ситуація, коли потрібно звернутися в суд для захисту своїх прав. Детальніше, як подати позовну заяву в суд, розказую в цьому відео. Обов'язково переглянь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги для бізнесу, а також індивідуальних клієнтів. Якщо тобі актуально отримувати юридичні консультації безкоштовно, обов'язково підпишись на мій канал. Контакти для звернення за запитом за оплатними послугами до мене є тут на відео. Звертатися в суд в Україні можна фактично з будь-яких питань. Якщо ваші права порушує сусід, можете звернутися в суд. Якщо вам заборгував кошти контрагент, можете звернутися в суд. Якщо потрібно розлучитися, можете звернутися в суд. І ще є купа питань, по яких можна звертатися в суд для того, щоб суд встановив своє рішення. Проте, перед тим, як взагалі почати процедуру звернення в суд, потрібно оцінити, в яких правовідносинах ви перебуваєте з порушником свого права, та оцінити доказову базу, яка у вас є. При оцінці доказів потрібно розуміти, що якщо доказ не закріплений документально, не закріплений письмово, це не є доказ. Власне, якщо у вас все закріплено документально, то в більшості випадків це у вас є позитивні докази, але їх зміст також треба оцінити. Здебільшого в оцінці доказів допомагають адвокати та юристи. Крім того, в разі необхідності адвокати та юристи завжди можуть сказати, яких доказів вам не вистачає, що треба дозібрати, а також допомогти зібрати додаткові докази. Також важливо знати, що в Україні є публічний реєстр всіх судових рішень, які приймають українські суди. Власне, коли ви оцінили правовідносини, що виникли між вами і порушником вашого права, потрібно дослідити, які рішення приймають суди в аналогічних справах. Це вам допоможе оцінити реальний шанс вашого виграшу. Проте, здебільшого, прочитати просто одне судове рішення недостатньо. Потрібно для більш об'єктивності виграшу в справі оцінити 20, 30, а то й 40 судових справ, а також справ різних інстанцій – першої, апеляційної, а також касаційної. Коли ви зібрали докази, оцінили всі обставини, дослідили судову практику, потрібно перейти до написання позовної заяви. Власне, написання позовної заяви має багато бюрократичних перепон, тобто є чіткі вимоги, що має бути прописано в позовній заяві. Якщо ви цього просто не написали, то з формальних причин вам можуть відмовити в розгляді вашої заяви. В першу чергу, також ще слід перевірити строк позовної давності. Для більшості справ строк позовної давності 3 роки, тобто порушили ваші права. Протягом 3 років з моменту порушення ви можете звернутися в суд і вимагати відшкодування від конкретного винуватця. Але для деяких категорій справ може бути різний строк позовної давності. Наприклад, якщо вас звільнили з роботи і ви хочете поновитися через суд, то строк позовної давності всього місяць. Також перед тим, коли ви будете звертатися в суд, треба визначити, в який суд вам звертатися. В більшості випадків треба звертатися в суд за місцем знаходження відповідача, тобто порушника вашого права. Проте тут є теж багато своїх нюансів. В майбутньому я планую зняти відео про те, як визначити, в який суд звертатися, тому обов'язково слідкуйте за каналом. В Україні є адміністративні суди, суди загальної юрисдикції, а також господарські суди. Адміністративні суди розглядають здебільшого справи з оскарження дій державних органів. Суди загальної юрисдикції розглядають цивільні, сімейні, кримінальні справи. А господарські суди розглядають справи між суб'єктами господарювання, тобто між бізнесом. Крім того, перед написанням позову також доцільно і визначити ціну позову. Ціна позову – це, власне, загальна сума претензій, яку ви пред'являєте. Власне, від ціни позову буде залежати розмір судового збору. А судовий збір – це те, скільки треба оплатити перед тим, як ви звернетеся в суд. Якщо ви не сплатите судовий збір, в більшості випадків вам суд також відмовить в розгляді вашої скарги. Крім того, потрібно правильно, грамотно описати саму позовну заяву. Зокрема, описується суд, в який йде звернення, хто звертається, до кого звертається, яка ціна позову, суть обставин, які трапилися між сторонами, описуються всі належні докази, а також законодавство, яке регулює, власне, відносини між сторонами. Вже готову позовну заяву можна подати поштою, через канцелярію суду, або також зараз в Україні активно розвивається проект «Електронний суд». В суд можна буде звертатися за допомогою електронно-цифрового підпису і подати позовну заяву. Якщо тобі потрібні юридичні послуги або консультація, ведення твоєї судової справи, контакти для звернення до мене є тут на відео. Завжди буду радий допомогти. Якщо в тебе є якісь питання, обов'язково пиши їх мені в коментарі. Став цьому відео лайк, підписуйся на мій канал, став дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, а також поділись цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Переглянь обов'язково інші відео на моєму каналі, а там багато цікавого. Побачимось в наступному відео.